Це Хмельницький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Вперше тут запроваджено платні послуги для усіх бажаючих з діагностування на COVID-19. Хмельничанин Влад вирішив пройти ПЛР-тест після відпочинку на морі. Був на відпочинку в Одесі, відпочивали з сім'єю і, думаю, після того перевірюся, адже багато людей відпочиває там з заходу України, ну і взагалі з різних містечків, і там є можливість, напевно, заразитися, адже ні дистанції, нічого, в морі всі купаються. Як тут сказали, якщо приходиш зранку, то вже вечором можеш отримати результати всі. Якщо приходиш десь пізніше, трохи після обіду, то вже на наступний день тобі дають результати, телефонують, повідомляють, що результати готові. У разі позитивного тесту на COVID-19 про це повідомляють як пацієнта, так і його сімейного лікаря, каже керівник лабораторного центру МОЗ України Олег Балашов. Ввів надання нової послуги. Це платна послуга стосовно відбору біоматеріалу від осіб, а також дослідження їх на наявність COVID-19. В зв'язку з чим необхідна ця послуга? Бо дуже багато зараз людей вертаються за кордону, і у нас є в державі діє додаток «Дій вдома». Тобто людина перетинає кордон, реєструється, і вона повинна бути на самоізоляції 14 днів. Коли в тебе є довідка про негативний тест на COVID-19, самоізоляції не потрібно, додає Олег Балашов. З сьогоднішнього дня у нас створена бригада відповідна, яка проводить відбір проб, і ці проби зразу направляються на дослідження. Тобто ми виключили елемент доставки, тому що під час доставки можливо порушення температурного режиму, можливо неправильно відібрана проба. За словами Олега Балашова, до відбору проб у лабораторії задіяні три медичні працівники. З них і лікарка-вірусологиня Ірина Шевченко. Каже, в перший день тестування станом на 13:00 перевірилися на COVID-19 шість осіб. По-перше, у нас столик стоїть тут оформлення документів, виходить фельдшер-лаборант, оформляє документи. Потім інший лаборант зустрічає, тут у нас продезінфіковане все, зустрічає і робить мазочок із горла і мазочок з носа. Після реєстрації проб йде виділення нуклеїнових кислот і останній етап – це амплифікація. За 10-12 годин від моменту відбору тесту маємо результати, каже Ірина Шевченко. Тест не має терміну дії, говорить Олег Балашов. Він не має терміну дії, він засвідчує, що сьогодні ви здоровий. Все, ви сьогодні вже повноправний член цієї громади, а завтра, післязавтра – це вже як захворів чи не захворів. Та додає, що складається ціна тесту. До калькуляції, що входить, це оплата роботи персоналу. Ми державна установа, у нас взагалі рентабельність не може перевищувати 10%. Тому тест у нас визначається, це тест системи, системи виділення або екстракції сюди входять, пробірки, наконечники, транспортний матеріал, відбор, потім робота персоналу, халати, перчатки, щитки одноразові захисні, окуляри, і респіратори, одноразові маски. Тобто це все враховується, обраховується і накидується 10%. За словами Олега Балашова, щодня центр обробляє від 200 до 250 тестів, а в змозі – до 500. Тому подібне нововведення не уповільнить роботу на тестування пацієнтів на COVID-19, які звертаються за направленнями. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.